Медична реформа в Україні триває, але проблем іноді не уникнути. Після того, як ухвалили законодавчі акти щодо реформування системи медичної допомоги в країні, виявили, що в них забули включити шкільні медичні кабінети. Шкільні медики і самі школярі опинилися в підвішеному стані. З одного боку, з 1 січня 2019 року медики центрів первинної медичної допомоги не можуть більше працювати в шкільних медкабінетах. А з іншого, дітям медичну допомогу в школах надавати все одно треба. Вихід із колізії знайшли. Школи оформлюватимуть ліцензію на відкриття у себе медичного кабінету, після чого директор отримає можливість прийняти медичного працівника до штату на законній підставі. Посадовці кажуть, ліцензії можна буде отримати за місяць. Заробітну плату медпрацівники отримуватимуть із міського бюджету. Всі сотрудники школьно-дошкольних відділів будуть працювати в прежньому режимі до 1 января 2019 року. Хочу акцентировать внимание о том, что реформой предусмотрено оказание помощи в амбулаторных условиях. Каждая мама, родитель, для того, чтобы уберечь вашего ребенка, сохранить ему здоровье, должен обратиться в амбулаторию, выбрать своего врача, подписать декларацию. И чем больше он будет с ним общаться, тем больше будет посещать, тем больше шансов уберечь ребенка, тем больше шансов не допустить обострения, если есть какие-то хронические заболевания.